Кращий шлях до успіху – це не сидіти, склавши руки. Це взяти телефон, знімати відео, знімати себе, робити успішним себе, впевненим себе в своєму житті і в своїй діяльності. Чим би ви не займалися? Якщо ви просто сидите вдома, ну склалися у вас такі обставини, немає роботи там чи ще щось, возьміть телефон в руки, просто взяли і пішли на свою грядку. У усіх же ж є квіточка, ну от признайтеся, напишіть, хто дивиться відео. Ви дивитесь, я бачу, ви дивитесь багато в мене переглядів. Хоч напишіть, в мене є грядка, но я не продаю. Чому? Тому що я соромлюсь. Чого ти соромишся? От кажіть мені, чого? Що в тебе руки, ноги не такі, чи що? Взяла телефон в руки, пішла продавати. Дві аквілігії є? В кожній грядці є аквілігії. Як мінімум по 10, 15, 25 гривень можна продати. Можна? Можна. Дивіться, ну це біла хуста, це, звісно, з Голландії заказуємо. От, ну є в мене по 250 гривень. Дивіться, отаких княжики на них кажуть. Княжик кажуть, чи як на них? Кліматіс. О, до речі, кліматіс. Якщо вам потрібно кліматіс, той, що плететься, я вам рекомендую наполегливо Вікторію Співак, відмічу її. Купуйте в неї більше 20 сортів кліматісів. Нові, суперові сорти. А як розмножувати їх? Слідкуйте за моїми відео і побачите. Я вам розказую багато цікавинок. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки? Пишіть мені в особисті повідомлення. Я вас всіх обіймаю. Ви у мене найкращі.